Я українець. Один із 46 мільйонів. Я живу на мізерну зарплату, а тому беру хабарі, даю хабарі. Я нікому не вірю. Вибори нічого не змінять. Я ні на що не впливаю. Хто за це відповідальний? Я українець. Один із 46 мільйонів. Ми розчаровані в політиках, але це не привід опускати руки. Це причина засукати рукави. Ми хочемо змінити Україну, та для цього маємо змінитися самі. Тож будемо голосувати свідомо, будемо запитувати, вказувати на проблеми, будемо діяти і вимагати дій. Країну творять не політики, країну творять громадяни. Новий громадянин, твори Україну.